Сьогодні у Харкові розпочався суд у справі про вбивство 17-річної Юлії Ірніденко. Студентка ПТУ загинула у травні цього року. Після застілля у компанії хлопців один із парубків облив дівчину самогоном та підпалив. Учасники процесу, проходіть, пожалуйста. Цю справу розглядає колегія суддів. Одразу три служителі Феміди. У клітці 23-річний Павло Губін. Сьогодні він вперше потрапив в об'єктив телекамер. Хлопця звинувачують у вбивстві, скоєному з особливою жорстокістю. Він може провести у колонії решту свого життя. Санкція даної статті передусматрює наказання від 10 до 15 років лишення свободи, либо пожизненне наказання. За версією слідства, у день трагедії Павло зайшов у гості до свого сусіда. Той відпочивав разом із двома друзями та 17-річною дівчиною. Це була Юлія Ірніденко. Компанія вже добряче випила і попросила Павла принести ще й самогону. Від міцного напою дівчині стало зле. Її почали приводити в чувство, і наш підозрюваний завів її в ванну для того, щоб її умити і облити холодною водою. В це час між нею і підозрюваним виникла словесна перебранка. Під час сварки Юля сиділа у ванній кімнаті. Павло начебто вилив їй на голову півлітра спиртного та підпалив. Дівчина отримала опіки 90% шкіри і померла через 10 днів у лікарні. Родичі загиблої тоді стверджували, незадовго до смерті Юля сама назвала ім'я вбивці – Павло. Вона говорить: «Мамочка, хочу, щоб цього мерзавця облили так, як мене він облив, і подожгли». Це її останні слова, які я слышала. Але вже сьогодні у суді родичі загиблої розповіли, насправді дівчина не знала, хто саме підпалив її. Мовляв, вона пам'ятала лише, як її знудило, а що було далі, то просто припущення Юлі. Юлечка лично сказала, що Павел виноват, а тепер вот сама ж говорила, в суді врати не можна. Ну, звісно, тому що є, оказується, відеозапис допроса Юлії, там, де вона ніколи в житті не говорила, що мій син щось зробив їй плохого. Сам Павло на засіданні стверджував, він не вбивав, а рятував дівчину. За словами підсудного, до ванної кімнати Юлію відвів не він, а господар квартири – 23-річний Сергій. Що там сталося між хлопцем та дівчиною, Павло не знає. Каже, лише за кілька хвилин побачив вогонь у ванні, забіг всередину та почав поливати дівчину водою. Я горжусь тим, що я воспитала нормального сина, який спас дівчину. Проте і слідство, і адвокат потерпілих наполягають. У них є достатньо доказів, що Юлію підпалив саме Павло. Але що то за докази, зараз не кажуть. Мовляв, це може нашкодити судовому розгляду. Є определенна тактика. Я не можу зараз йому задати всіх питань, для того, щоб і прокурор, для того, щоб вивести його на чисту воду. Ну, у нас є допроси свідчення, у нас є вивчення матеріалів уголовного діла. И красиво, тактически мы придем к тому, что версия Павла Губина просто самоликвидируется. Сьогодні суд опитав лише обвинувачуваного та родичів загиблої. На наступне засідання запросили господаря квартири та інших учасників вечірки. Родина померлої вимагає від Павла сплатити 300 тисяч гривень моральної компенсації. Але найголовніше для них – вибити для вбивці найсуворіше покарання. Я хотіла б на самосуд, я б його розорвала на часті. Ну, такого нету закону. Я хочу, требую, щоб пожизненно, щоб він зрозумів, що він сотворив.